Зараз мохіто напився, ну, безалкогольного віскунку. Воно просто лід мені вдарив по... Усарапу! Чуєте, я криплю? А то ви розумієте, відіграв трохи. Зробимо чуть. Це теж нормально. Нормально? Ми просто не готувалися. Пішли, ми в туалеті перепетирували. Я тебе зустрів у краї мрій, голос твій ще дзвенить у моїй голові, знов наснилася мені. Куди ж мені іти? І тут я не можу місця знайти. Не збагну, чи тебе знайду, чи тебе побачу. Ще колись крізь світи я до вас іду, собі не пробачу. Доки не знайду, і тут я не можу місце знайти. Як кажуть, а решту почуєте, коли 1 грудня прийдете з центром і відірвемося тоді по повній програмі.